попереджували акцію. І допомагали, і сприяли в подальшому. І що вийшло? Ось... Не можна в один день, нічого не зробивши, не підготовивши, припинити виплачувати людям зарплату, зробити так, щоб шахти зупинили свою роботу. Хочу сказати, що американські працівники та американські працівники, вони солідарні з вами, і ми намагаємося вам допомагати. Якщо приїдуть шахтарі на Київ зломали, ну умовно, геть ганьба і дива, хто буде захищати, хто буде стояти з тої сторони? Ну ті ж самі якісь там батальйони. Треба, це ж перша буде акція, треба з тими касками постукати. Я закликаю в рамках закону не перетворити Київ на зону АТО, розумієте, бо де хто хоче. Ми говоримо. Ми спілкуємося, ми правильно все говоримо, але накопичується і росте борг по заборгованій зарплаті. Не то, що прошу, я вас вимагаю, ми вас вибирали, просили, голосували за вас. Ви не зробіть, будь ласка, цю свою роботу, виконуйте її. Будь ласка, добийтеся, щоб ми працювали ще щось, а не розвивайте далі якусь галузь, щоб ми мали якусь роботу, жили і працювали нормально. Той законопроєкт, який ми вже підготували, він буде в перший же пленарний тиждень поданий на розгляд, і в ньому буде зазначена та необхідна сума коштів, яку керівництво шахти номер 10 визначить у своєму економічному обґрунтуванні. І цей закон я підпишу і подам обов'язково. Я думаю, це буде той вагомий крок вперед щодо збереження Волиньвугілля взагалі як холдингу і, зокрема, робочих місць, які будуть створені на 10-й шахті. Оце повстання шахтарів в вашому місті і створення активної ініціативної групи – це початок. Початок, який може продовжитись на Сході